37-му сесію міської ради відкрили і почали з представлення нового керівника патрульної поліції міста. Новий головний КОП Олександр Борзенко коротко окреслив своє бачення подальшої роботи у місті. Мої основні тези по праці – це безпека громадян, спілкування з громадянами та зналагодження комунікації з громадою в цілому. Ну, я відкритий для пропозицій, для питань. Думаю, ми ще з кожним з вас познайомимось та будемо спілкуватись. Далі перейшли до урочистої частини. З нагоди ювілею та за сумлінну працю на користь міста нагороджена депутата облради Василя Хоменка. Я хочу сказати для всіх депутатів, що перше завдання – це служіння народу, робити добро людям. І я знаю, що переважна більшість сьогодні депутатів саме придержується такої думки. І я думаю, що на сьогоднішній день втілення цього є сьогодні квітуча Полтавщина, є квітучий Кременчук. Грамотою за розвиток освіти у місті нагороджена Олена Сьомик. Олена Броніславівна багато років опікується учнями Малої академії наук. Я думаю, у нас найкраще місто, і дякую вам, Віталій Олексійович, за ту заботу про дітей і про освіту, яку ви нам надаєте. Також грамоти були вручені членам окружної виборчої комісії за організацію виборів президента. Далі зачитали заяву депутата Тетяни Сидерко про вихід із фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Після цього перейшли до депутатських запитів і звернень. Руслан Ульянов підняв питання стану дніпрової води. Після всебічного моніторингу причин погіршення якості води було виявлено, що гребля Кременчуцької ГЕС зменшила пропуск води, і через це відбувається застій. В установу були направлені відповідні звернення. Міський голова і виконавчий комітет Кременчуцької ради, депутатський корпус постійно моніторить ситуацію з якістю води в річці Дніпро і вживає відповідні необхідні заходи. Хотів би звернутися до кременчуган, до депутатського корпусу з приводу того, щоб в разі наявності додаткової інформації негайно інформувати відділ екології Кременчуцької міської ради з метою вжиття оперативних заходів до виправлення ситуації. Дякую. Депутат Іванян підняв питання грейдерування вулиць. Запит підтримано. Валентина Головко звернула увагу на необхідність відновлення асфальтного покриття після ремонтів мереж. Олександр Кальченко оголосив запит щодо встановлення артезіанських свердловин на території міста. Простий огляд цих артезіанських свердловин, розташованих в місті мікрорайонах Кременчука. Визначити балансоутримувача свердловин та взяти їх на баланс і розробити міську програму з метою забезпечення працездатності цих свердловин та забезпечити її належне фінансування вже в 2019 році. Це усього лиш 800 тисяч. Ну і з них, мабуть, 400 там можливо буде потратити в 2019 році. Ну цю працю потрібно починати. Ми зрозуміли. Давайте підтримаємо, в принципі, раціонально. Да. Питання транспортування громадян на дачі, зокрема на правобережжі, підняв депутат Олександр Плескун. Найшвидшого вирішення всіх питань щодо забезпечення пасажирських перевезень по вищезгаданому напрямку в достатньому обсязі. КТП 1628 підписало угоду з переможцем тендеру на поставку 10 автобусів для міста Кременчука. Відповідно, проєкт даний реалізується. Да, за ініціативи, в тому числі депутатів від Крюківа, від Крюківського вогнобудівного заводу, від Правобережжя, проєкт реалізується. Сьогодні договір підписано, відповідна інформація оприлюднена на електронних майданчиках. Ми впевнені в тому, що він буде успішно реалізований. Депутат Коркішко оголосив запит щодо забезпечення міських закладів охорони здоров'я фахівцями дитячими реаніматологами. На що міський голова зауважив, нині у місто почнуть залучати лікарів і надавати їм житло, щоб стимулювати працювати саме у Кременчуці. Зараз включаємо житлову програму. Це мотивація для лікарів, для молодих лікарів-інтернів, хоч дехто й критикує цю ідею. Але це майбутнє, зрозумійте, ті лікарі, стара школа, яка працює, вони після себе залишають учнів, які готові працювати, яким ми допоможемо з житлом, яких включимо в певні соціальні програми. Після запитів розглянули питання порядку денного. Першим ухвалили рішення про встановлення побратимських відносин з ізраїльським містом Рішон-Леціон, а також затвердили список присяжних у Кременчуці. За тим розійшлися на перерву.
А вже у другій половині дня депутати продовжили розглядати питання порядку денного. Прийняли рішення про звернення депутатів до Верховної Ради України та Міністерства внутрішніх справ щодо вирішення питання незаконного розповсюдження наркотичних речовин. Затвердили ставки податку на нерухоме майно. Ставку єдиного податку, що будуть діяти у Кременчуці упродовж 2020 року. Розглянули і ряд земельних питань. Олександра Демеденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.